Бояться ударів Збройних сил України. Раду міністрів Криму перевели на дистанційну роботу. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. За даними підпілля, 95% співробітників окупаційного органу у Сімферополі відтепер працюють віддалено. Це стосується і інших структур так званої адміністрації півострова. Окупанти чудово усвідомлюють невідворотність покарання за свої злочини. Багато із них уже вивозять свої сім'ї за межі Криму, підкреслюють у АТЕШ. Міноборони РФ сьогодні оприлюднило кадри засідання колегії, у якій, як стверджується, брав участь командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов. Однак невідомо, коли саме записувалося це відео. В силах спеціальних операцій ЗСУ прокоментували цю ситуацію, зазначивши, що за їхніми даними, внаслідок удару по штабу Чорноморського флоту РФ було знищено 34 офіцери. І наявні джерела стверджують, що серед загиблих все ж таки є командувач Чорноморського флоту противника. Щоправда, в ССО зауважили, що багато кого досі так і не вдалося ідентифікувати через розрізненість фрагментів тіл. Тому наші підрозділи уточнюють наразі інформацію. Україна найближчими днями отримає зелене світло на отримання вироблених у США ракет із касетними боєприпасами великої дальності. Ракети «Атакамс» з'являться на фронті вже, ймовірно, наступного тижня. Про це пише видання «Ньюсвік». Цього тижня, ймовірно, буде схвалено рішення щодо касетних ракет «Хаймарс», заявив Ден Райс, який зараз є президентом Американського університету у Києві, посилаючись на розмови з американськими особами, що приймають рішення, та американцями, які мають реалізувати їх доставку в Україну. Президент України Володимир Зеленський провів першу ставку Верховного головнокомандувача після повернення з відрядження. На цьому засіданні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та керівник ГУР Кирило Буданов доповідали про оперативну ситуацію на фронті та плани противника. Також командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський і командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський розповідали про перебіг конкретних наступальних та оборонних операцій на своїх ділянках. Про забезпечення фронту всім необхідним доповідав міністр оборони Рустем Уміров. Голова служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко розповів про поточний стан справ у російській армії та перспективи розвитку російського ВПК. Міноборони Румунії засудило атаку Росії про прикордонню з Україною. Зокрема, окупанти запустили дрони у бік паромної переправи через Дунай між українською Орлівкою та румунською Ісакчею. Оборонне відомство країни у режимі реального часу відстежувало ситуацію у повітрі. Ми рішуче засуджуємо ці невиправдані та незаконні напади, йдеться у дописі Міністерства оборони Румунії. Я ж нагадаю, у ніч проти 26 вересня армія РФ упродовж 2 годин атакувала Одещину безпілотниками. В Ізмаїльському районі є влучання у припортову інфраструктуру, травмувалося 2 водіїв вантажівок. Речник російського диктатора Дмитро Пісков підтвердив, що у жовтні президент РФ планує візит до Киргизстану. За інформацією ЗМІ, у Бішкеку має відбутися саміт країн СНД. За даними кремлівського спікера, там Путін планує зустрітися із Лукашенком. Пісков також зазначив, що напередодні очільник Кремля мав телефонну розмову з білоруським диктатором, але про неї детальніше висловився вже сам Лукашенко. За словами самопроголошеного президента, під час цієї розмови обговорювалася реалізація 2 спільних проєктів, тож ніби то саме про них диктатори хочуть поговорити детальніше у Киргизстані.